Що більше розкопок, то більше несподіванок. Під Дніпром продовжують відкривати курган епохи енеоліту. Його вік понад 5 тисяч років. Археологи працюють там вже місяць. За цей час частково розкопали кромлех, який може стати українським Стоунхенджем. Та почали відкривати поховальні ями. Які ще таємниці відкрилися дослідникам, знає Руслана Козиряцька. Стоунхендж поблизу Дніпра ще не до кінця розкопали, проте слава про нього розлетілася вже чи не по всій Україні. Щодня на археологічному майданчику бувають гості. Ось сьогодні спеціально приїхали історики із сусіднього Запоріжжя. Кажуть, такі експедиції у сучасній Україні дійсно подія. Не так часто і не такі великі кургани. Тому це такий об'єкт досить не просто цікавий, а він багатий на знахідки, красивий і як ландарт-об'єкт, і як історичний об'єкт. Я не знаю, чому тут нема великої кількості людей, які спостерігають за цими розкопками. Дійсно унікальні розкопки. А тим часом на іншій стороні кургану археологині працюють поблизу кромлеха. Частково він ще знаходиться під курганом. На прикладі зачистки однієї погребальної ями можна побачити поховальні обряди так званої ямної культури. Крейда – це була підстилка, на кінчиках пальців була вохра, тобто яка символізувала кров. Як я розумію, це початок бронзи, тобто 3 тисячоліття до нашої ери. Курган розкопали з північно-західної та південної сторін. Щоб дістатися унікальної кам'яної споруди, верхній шар землі знімав бульдозер. Потім ґрунт завтовшки у понад метр. Розкопували лопатами вже самі археологи. Кажуть, тепер починається найцікавіше. До культового поховального комплексу доби енеоліту, тобто мідно-кам'яного віку. Діаметр його 17 метрів. І саме всередині будуть знаходитись поховання тих людей, перших скотарів, перших будівничих курганів, які мешкали тоді синхронно з населенням всім відомої трипільської культури. Каміння, які стоять в основі кромлеху, пояснює Дмитро Тесленко, це нащадки тих самих половецьких баб, які мешкають в історичному музеї Яворницького. До того ж, пласти ґрунту все чіткіше дають уявлення про похоронну культуру наших предків. Тут вже виявили 11 насипних шарів кургану. Вражає і взагалі сама схема і технологія побудови цього насипу. Нас вражає те, що люди 5 тисяч років тому змогли, використовуючи винятково ґрунт, який знаходився навколо кургану, створити різні за пластичністю та дисперсністю будівельні матеріали. Всі знахідки археологи ретельно упаковують та відправляють у столицю. А далі вони поїдуть на дослідження до німецьких фахівців. Експерти ж відзначають, далі буде ще більше цікавого. Тож продовжують розкопувати курган. Руслана Козиряцька, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».